приходячи рідні, мама, тато, всі дзвонять, всі хвилюються, ну, дуже переживають за це все. Вони просто чули, в новинах показували, що трапилося, що сталося. І тим паче чули, що це прямо біля нас, біля нашого будинку. Ми його вивели зараз. Вигулюємо. Треба ж йому свої робити справи. Тільки, щоб лапи не поранив. Ти менше склав, взагалі багато. Приїхав до бабці. А тут він прилетіло прямо. У нас вікно там вибило, ну вже встало. Це ще добре, що у нас вікна виходять у двір. А тут, бачите, фасад весь розбитий. Ще пощастило, що зайшла ракета, мабуть, у землю. І не було такої сильної ударної хвилі. Але вікна багато де повибивало. Сильный взрыв был, какой-то вроде предпоследний. Я услышала, что стекла посыпались в этом дворе. Вот. А еще у нас окна выходят, там есть такой внутренний дворик. Вот. И второй взрыв, во внутреннем дворе тоже посыпались стекла. И, ну, и мы тоже немножко пострадали. Есть у нас разбитые стекла, и рама выпала кухонная. Якось будемо ремонтувати, хоча я не знаю, як, у нас нема матеріалів, нічого, я не знаю, чимось зараз будемо щось робити. Ну тут ось ця сторона пострадала. Ще вікно в кімнаті моєї мами теж. Там їх немає, вони на дачі, слава Богу.